Так, сьогодні я вам розповім про Ківе. Тестнет, це оплачуваний тестнет з награждаємо. Ківе Нетворк. Ми її запустили декілька днів тому назад. І сьогодні я вам розповів, як отримати за нього винагороду, що потрібно робити. Значить, дивіться, ми скачемо кошелек Caprel, коннектимо його. Ну, можливо, краще новий використати. Конектимо його, заходимо, беремо собі тестових токенів. Що через FeOSet. Перше, що нам потрібно зробити, це можна взяти від Discord, ось вставити, скопірувати FeOSet, send і ставити їхній канал. Так само можна отримати в Твіттері. Поділитися. Отримати 300 токенів. Так само можна буде кожен раз 24 години крутити отаку ось рулетку від 1 до 10, дивіться, ківа. І які тут є завдання? Сюди є таск, і вони поділяються на три. Контент завдання, ком'юніті і ендайрінг, тобто самі процеси тестнету, самого сайту. Content task. Create video tutorial. Максимально можна зробити два відео. За одне відео дають 1500 point. Потім коротку анімацію зробити. Меми 150 поінтів і дуже крутий контент за 500 поінтів. Тут ми бачимо всі завдання, які відсилають люди. Це pending. Вони на завдання. Так само є дуже багато що відмінусовують, тому що потрібно робити качественний контент. Так само, що пишуть, що його можна розглядати до 3 днів, до 72 годин. Якщо прийти в Community Task, то все, що нам потрібно, можете поробити, наприклад, Claim on Discord, те, що ми показували в FaOSet, один раз на 24 години. За кожен раз ви будете отримувати по 20 поінтів. Крутити спін, це буде 1, 5 або 10. Ці всі завдання тільки можна один раз отримати за них і все. Тобто за Twitter ви можете тільки отримати 150 і все, і більше ви не зможете. Щось вам покажу. Corellia профіль. Це бачите, я на 3258 місці заробив з ком'юніті 335 і з Point and Gaming 56. Як воно пише? Ось дивіться. Claim on Twitter. Один. Прочерк один. Тобто, що я... Це означає, що я вже все використав. І отримав за них 150 балів. Ретвіт я не робив, бачите, 0 поінтів. Лайки не робив 0. Фоллоу в Твіттер зробив 1 на 1 100 поінтів. Клеєм на Дискорд 3 рази взяв 60 поінтів. Клеєм Корелія Віл колесо 15 поінтів. Потім. Так же само. Тут, якщо ви создали відео, наприклад, або якийсь мем, ви нажимаєте Submit Kiwi Mem і ссылку, де ви його залишили. Старами в Твіттері, Reddit, ну тут усьому не показують. І самі завдання по тестнету. Бачите, я отримав 56 поінтів. І тут усе воно показує. Pool staking. Я не робив. Pool delegation. 6 я зробив делегацій і 6 поінтів отримав. Так же само 10 фанів зробив, 50 поінтів отримав. Якщо перейдете в завдання, воно показує 1 поінт. Дають за цю делегацію і 5 поінтів за фандінг і 10 за стейк. Тобто за один раз ви отримуєте 10. І так кожен день ви можете зробити це, повторювати ці стейкінги, делегації, фандинги. І максимально зможете до 130 поінтів, тут до 150, тут до 50. Як це робити? Заходимо в пул, наприклад, вибираємо, що у нас 1, 2, 3, 4 сіті різні. Монбіма, Валанчі, Солана і Зілу. Дивіться, що делегація, валідатори і Founders. Нажимаємо Delegation, Become a Delegator, Continue. І, наприклад, все, пише 50. Оп. І все, відправили. Після цього робот автоматично перевіряє і зачислить ваші очки. Не відразу, звісно, може десь через 30, через час. Так же само, дивіться, це делегація була, це валідатор. І все, стейк.
так же само нажати Become Validator, але тут вже треба буде запустити ноду, я так розумію. Якщо ви не займаєтесь нодами, ви це зробити не зможете. І ось у Founder. Become Founder. Continue, continue, continue. Тільки в чому тут є мінус, те, що тут є мінімальний, наприклад, Funding Account 361 токен. У мене 151, я вже не можу, бачите? Тобто ви заходите, дивитесь, так, мінімум 361. Якщо нажати на Solano Funding, мінімум йде 354 в Avalanche, аж 795, і в Moonbeam, напевно, теж буде так, тут ще більше. І закидуєте собі. Що ще можу вам сказати? Тестнет дуже класний, похоже навіть чимось на амбасадорку. І я читав, що люди, які попадають в топ-5 тисяч ранку, отримують винагороду, там дуже колосальні цифри, великі розміри. І, наскільки я пам'ятаю, це в ті, хто попали в 5 тисяч, і в другій таблиці ті, хто попадуть в 10 тисяч, тобто до 10 тисяч. Якщо ви в 10 тисяч не вписуєтесь, то ви награду не отримуєте взагалі. Так що заходьте кожен день, робіть, тестуйте, пробуйте, старайтесь попасти краще в 5 тисяч, ніж в 10. Ось таке. Дерзайте.